Доброго дня всім. Дуже приємно з вами бачитися. Перший день Рамадану. Починається піст, і думаю, що частина наших таких добрих друзів не змогли сьогодні сюди прийти. Але вітаючи всіх, хто сповідує іслам, з цим для них дуже таким благосним місяцем, я хочу сказати, що якраз цей місяць для того, щоб обговорювати ті події, які визначають наше сьогодення життя. Це дуже важливо. Я буду говорити деякі моменти рефреном. Ви багато знаєте, як все це відбувалося, щоб не витрачати час. Дивіться, Крим і кримське суспільство було одразу залучено всі ті процеси, які були пов'язані з Майданом, починаючи з листопаду 2013 року. Скажімо, я, як голова Меджлісу кримського народу, входив до складу Ради Майдану. В Криму був створений Кримський Євромайдан, і місцеві активісти збиралися певні дні на відповідному місці, проводили дуже багато акцій, щоб кримські люди були більш обізнаними в цілях і завданнях, і намірах людей, які вийшли на Майдан. Але ж не тільки проукраїнська частина кримського суспільства, були ті, які по-іншому оцінювали ситуацію. І можна сказати, що найголовніші сепаратисти тоді сконцентрувалися у Верховній Раді України, у Верховній Раді, вибачте, можливо, говорився не дарма, у Верховній Раді Криму, і зокрема в керівництві Верховної Ради Криму, і там відбувалися певні процеси. І напруга відчувалася от політикумі кримському. Зрозуміло, як тільки тут приймалися жорсткі дії щодо громадських активістів, вони декілька разів в більшій мірі реалізовувалися в Криму. Бо там був Могильов, партія регіонів, була абсолютна монополія по всіх верстах кримської влади, і мало хто їм міг протистояти. Правоохоронні органи були повністю під їх командою і все таке інше. Тобто там переслідування активістів відбувалося, як на мене, більш такий, особливо для регіону, жорсткій формі. Тим не менш, значна частина, помітна частина кримського суспільства, вона намагалася бути от в тих процесах, які мали вивести Україну на той шлях інтеграції в європейське суспільство. Все не можу говорити, в мене немає часу, але декілька дат. Ми призначили на 31 січня 2014 року мітинг всекримський задля того, щоб протестувати проти тих насильств, які вже відбувалися в Києві. Вже були перші вбивства тут на Майдані, але не змогли зібратися в центрі, це організовував Меджліс, зібралися біля будівлі представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Я зараз не зовсім пам'ятаю цю вулицю, можливо, Сергій згадає, біля поштамту. Так. І там був десь 4-5 тисячний мітинг, кримські татари, українці, під таким, я пам'ятаю, дуже великим дощем. Ми прийняли всі ці резолюції, ми прямо заявили, що ми йдемо проти такої влади, яка вбиває людей, всі. Тоді ми призначили мітинг на 23 лютого, пам'ять Номана Челебіджихана в Севастополі біля тюрми, де його було вбито в 1918 році, і на центральній площі міста Сімферополя. І знову ж всекримський мітинг, ми його таким оголосили. Ми не знали, як до того будуть розвиватися події в Києві, до чого ми взагалі будемо виходити. Але воно все співпало. Революція Гідності перемогла, Янукович втік, а тут підходить дата мітингу, і ми всі збираємося десь 15, 12 це точно було, треба подивитися, як там були оцінки.
тисяч людей. І це і пам'ять Номану Челебіджихану, і ейфорія від того, що революція перемогла, і Україна вже, все, виходить на той шлях, якого ми всі так хочемо. І ми там на тому мітингу говоримо про те, що все, в Криму тепер не буде ані монополії однієї політичної сили, не буде домінанти однієї етнічної спільноти, зрозуміло, більшості, а більшість в Криму етнічна росіяни. І ми тоді говорили, що центр сепаратизму Верховна Рада Криму, що Верховній Раді України треба негайно розпустити Верховну Раду Криму, що треба прийняти новий закон і забезпечити туди рівне участь в цьому законі, забезпечити механізми, щоб кримські татари теж могли бути ефективно представлені в кримській владі. Про все це ми говорили. Я хочу згадати зараз такий момент, його не дуже часто згадують. 23 лютого, коли ми готувалися до цього мітингу, до мене прийшла група молодих кримських татар. Я міг би їх згадати деяких, але вони зараз в Криму, і сказали про те, що вони мають намір 23-го знести пам'ятник Леніну на центральній площі, який в Сімферополі. Да, і сказали, що вони вже домовилися з українською молоддю, і це їхнє спільне рішення. Да, і я тоді їх умовив, щоб це не робити 23 лютого, я їм пояснював так, по Україні вже почався ленінопад, і ніхто не жалкував за цим. Але тоді і сьогодні, я так думаю, нам було важливо, щоб 23-го на цьому мітингу, на тлі того, що весь світ придивляється за Україною, щоб світ розумів, а що відбувається в Криму. А для нас було дуже важливо, щоб всі побачили, що Крим може дійсно стати регіоном, де будуть відновлені права всіх, і кримські татари, і українська етнічна спільнота, яка достатньо велика, до 500 тисяч осіб, що ми виходимо на нові правила гри. Я їм кажу, хлопці, звалите ви Леніна, весь світ буде говорити про цього ідола. І весь світ буде показувати цю картинку. Ніхто не буде говорити про кримських татар, що нарешті в них з'явилися надії, що Україна має стати демократичною країною. І все таке інше. Ми довго говорили, довго, десь хвилин 40 говорили. І я їм тоді сказав, дивіться, давайте ви сьогодні цього не будете робити. Я знаю, що ми скажемо владі. Якщо через 10 днів, а про деталі я скажу на мітингу, вони не знесуть цей пам'ятник, то я з вами вийду, ми організуємо новий мітинг, я гарантую, ми його знесемо. Я таким чином їх умовив, вони пішли. Потім мені говорили, що десь вже КАМАЗ був приготовлений, і труси нібито були заготовлені. І дійсно ми на мітингу сказали про те, що даємо владі 10 днів, щоб влада сама прийняла рішення по всьому Криму, не тільки в Сімферополі, щоб ці пам'ятники були зняті, і влада хай сама придумає, або вона їх здає в музей, або знищує, і все таке інше. Не хочу деталі, але на другий день вже почали влади доповідати. Я тільки скажу, що придумали в Сімферополі. Телефонував заступник Агеєва, тодішній мер, і каже, Репатага, ми придумали, ми через 2-3 дні закриваємо центральну площу на ремонт, і під виглядом ремонту ми знімаємо цей пам'ятник, і далі ми його не повертаємо. Я вам сказав, що придумали в Сімферополі. Отже, 23-го мітинг завершився, ми готуємося до змін, а тут вже відчувається, що в повітрі зовсім інші відчуття йдуть. Дізнаємося, що вони збирають Верховну Раду на 26 лютого. 26 лютого, і нібито вони хочуть розглянути питання об общественно-політичній ситуації в Автономній Республіці Крим. Я пам'ятаю, бо мені принесли цей проєкт. Ми всі розуміємося, що вони будуть звертатися до Росії. Чому ми в цьому були впевнені? 19 лютого був остання сесія без окупації, до окупації Верховної Ради Криму. І я тоді там виступав, я виступав з рішенням Меджлісу, говорив, що ми закликали всіх і ми створюємо такі об'єднані комісії по всіх місцях, де
представлені всі члени Меджлісу, представники правоохоронних органів, громадськості. Ми дуже боялися провокацій, бо вже по всьому Криму за рішенням Верховної Ради Криму з грудня 2013 року створювалися так звані отряди самооборони Криму, вони так і називалися, нібито такі народні дружини. І ми бачили, що це є для таких провокацій. І я виступав з цим рішенням, вони там топотіли ногами, не давали говорити, все таке інше. Цього дня Константинов поїхав до Москви, після обіду вилетів, і ввечері він дає інтерв'ю ТАСС і говорить про те, що якщо в Києві прийдуть 19 лютого, якщо в Києві прийдуть к власті фашисти, Крим буде ставити вопрос об відділенні України. І тому, як тільки ми дізналися, що вони нібито намагаються зібрати, намагаються зібрати Верховну Раду, ми 25-го цілий день приділили переговорам з керівництвом Верховної Ради Криму. Я, мої заступники, Ахтем Чийгоз, Ільмі Умеров, ще один був. Ми вели переговори, годинами сиділи. Наше завдання було таке: Константинову, слухай, не порушуй закони, бо це все антиконституційно. Давайте перенесіть сесію, їдемо до Києва. Переговори з Турчиновим, він виконує обов'язки президента. Домовляємося, хто буде прем'єр, бо Могильова треба зняти. І таким чином їдемо зворотня, проводимо сесію і все буде нормально. Він каже, я боюсь, мене там вб'ють. Ми кажемо, тебе не вб'ють, бо ми будемо поруч, ми гаранти цього. Він каже, ні, я вам не вірю, але проблема не в тому, що не вірю, проблема в тому, що процеси вже були запущені. Я пам'ятаю дуже довгі розговори, там був Іоффе, до речі, кого я називаю, деякі померли, але вони там були. Іоффе був його заступник, Донич був його заступник, Константинов, і всі вони намагаються на нас тиснути, що давайте, ви ж так не любите того Могильова. Могильов дійсно фашист. Він фашист за поглядами, бо він казав, що Сталін правильно виселив кримських татар. Коли його зняли з прем'єр-міністра Криму, це він написав інтерв'ю, дав інтерв'ю «Кримській правді». А це колишній міністр МВД України. І каже, так ви ж так хотіли зняти Могильова, чому тепер ви проти цієї сесії? Ми-то розуміємо, що вони на цій сесії будуть робити. Ми не домовилися 25-го, щоб вони перенесли сесію. І тому 25-го після обіду я зібрав президію сесії, президію Меджлісу кримського народу. Ми прийняли рішення, але деякі члени президії пропонували зібрати Меджліс. Бо вони сказали, це дуже важливе рішення і дуже напружена ситуація, наслідки можуть бути будь-які. І тому, пане голово, краще збирайте Меджліс, і хай Меджліс підтвердить рішення Меджлісу. І ми ввечері зібрали Меджліс, були всі члени Меджлісу, всі 33, і ми прийняли рішення о тому, щоб 26-го провести мітинг в підтримку територіальної цілісності української держави. Вранці десь о 8:30 ми дали заяву до Сімферопольської міської ради. Тоді, за законами України, мітинги проводилися за інформуванням. Треба було лише письмово інформувати, і ніхто не вказував, який період, там не було часу. І вночі я вже дізнався, що також про мітинг попросила руська община Криму на чолі з Аксьоновим. Таким чином ми вже прокидалися 26-го, розуміючи, що ми зійдемося на площі з проросійськими мітингуючими, але ми були впевнені, що нас буде набагато більше, ми переможемо. І так відбулося 26 лютого. Я зайняв дуже багато часу, і тепер хай стільки ж говорить Сергій, але не менше. Вибачте. Ви говорили про важливі речі, ви говорили про об'єктивні події, які відбувалися, тому що те, що я буду говорити, це абсолютно про суб'єктивне. Це людина, яка бачила це зі сторони. Ви були безпосереднім учасником цих подій, і ви були тією людиною, яка закликала всіх захищати цілісність України. Друзі, дивіться, я по життю хуліган, і я буду хуліганити. У нас іде бій, і я буду відволікатися на телефон до доповіді. Я можу відкидатися і вести себе дуже вальяжно, але, знову ж таки, тільки тому, що я реально втомлений.
тому пробачте мені. Перше, що хочу сказати, я вітаю з початком священного місяця Рамадан всіх мусульман, всіх кримських татар. Ми морально з вами, друзі, нехай Всевишній буде до вас милостивий. Це перше. Друге, я хочу попросити всіх піднятися. Давайте згадаємо всіх наших друзів, знайомих, незнайомих, всіх, хто віддав своє життя під час окупації Криму, під час агресивних дій на сході України, з початку війни і з початку повномасштабної війни, всіх хлопців і дівчат, які віддали своє життя. Дякую вам, сідайте. Насправді доволі унікальна ситуація у нас з Рифатом Ага, тому що тут зараз на сцені знаходиться лідер Меджлісу кримсько-татарського народу і українець, який працював в Меджлісі кримсько-татарського народу. Про це знають дуже і дуже мало людей, але я дуже бережу цей факт, тому що ми з Рифатом Ага бачилися якраз не за межами Меджлісу, а всередині. І я дякую цій можливості, тому що це було для мене важливо з точки зору розуміння всіх політичних процесів, які відбуваються в Криму. До 2014 року я займався бізнесом, це рекламний бізнес і найголовніше це дослідницький бізнес. Наша команда брала участь у виборах у складі національно-демократичних сил. Це було доволі неуспішно і це був хороший досвід. До 2014 року я очолював фонд стратегічного консалтингу, який здійснював великі дослідження для великої міжнародної організації. Я назву її колись, потім. Зараз у нас 2012 року не працювала в Криму. І я розкажу, з якою причиною. Можливо, ви бачили наше інтерв'ю з Юрієм Мацарським. Там я нагадав певні події, які, мені здається, важливі. Наша організація готувала для Сімферополя, Києва і Вашингтона певні дослідження по тому, що відбувається в Криму. Це соціально-економічні дослідження, стан справ і тенденції, це політичні відносини і міжетнічні відносини. Ми досліджували всі параметри і ми працювали з якісною соціологією, яка відбувалася кожні 3 місяці. Тобто за 5 років нашої роботи, може навіть більше, я вже не пам'ятаю, ми могли бачити тенденції, все, що відбувалося в Криму. І хочу вам сказати таку штуку. Серед різних питань, які досліджувалися, було питання, який статус Крима бачить для себе. Пане Дмитре, заходьте до нас. Це мій підлеглий солдат на позивний Казах, пан Дмитро. Да. Проходьте. Забирайте. Так, дякую вам. І опитування мало дуже хорошу якісну вибірку, яка дозволяла нам розуміти, що об'єктивно відбувається в Криму. І серед інших запитань було запитання, як ви бачите статус Криму у складі України, і там були додаткові запитання, у складі Росії додаткові запитання. І весь час до 2012 року кількість кримчан, кількість респондентів, які брали участь у дослідженні, які бачили Крим у складі Росії, ця кількість людей переважала. Цей відсоток завжди переважав. І це було об'єктивно, тому що згідно перепису населення 2001 року, якщо я не помиляюся, не менше 60% населення складали етнічні росіяни, 24% складали етнічні українці і десь 13% складали кримські татари. Очевидно, умовно нас було менше. В 2012 році відбулася подія. Чергове дослідження, ми збили цифри, і виявилося, що відсоток респондентів, які вважають, що Крим має знаходитися у складі України,
нехай з розширеними правами, в тому чи іншому статусі. Хтось бачив областю, хтось бачив національно-територіальну автономію, хтось бачив культурно-національну автономію. Неважливо. Всі ці люди, мешканці Криму, бачили Крим у складі України. І це була більшість. Коли ми отримали ці дані, ми підготували великий звіт, віддали його. Я підійшов до керівниці цієї міжнародної організації. Це офіційна установа. Я попросив її, давайте ми опублікуємо ці дані, тому що це фантастика, це не просто цифри. Нарешті відбувся злам тенденцій. Ми говоримо про те, що Крим на сьогоднішній день вже відчуває себе частиною українського політичного простору. Мені довелося довго вмовляти, я переконав її. І ця організація, яка має вагу у світі, вони дали ці дані, тобто це джерело об'єктивних даних, це авторитетне джерело. І спричинився скандал, величезний скандал. І було два місця, де був скандал. Перше – це територія Російської Федерації. Українські журналісти майже не телефонували в цю організацію. В основному телефонували російські журналісти. Для них був шок в тому, що більшість кримчан бачить своє майбутнє в складі України. І другий скандал відбувся в уряді України. Щоб ви розуміли, через декілька місяців ми втратили цю організацію і закрили це представництво, і всі проекти, всі дослідження припинилися за рішенням нашого уряду. Я тоді все зрозумів для себе, на кого працює наш уряд, а менше з тим. І наскільки, я не знав, наскільки це важливо для росіян. Мені здавалося, є держава Україна, є міжнародно визнані кордони, і все окей. Тобто є ваша країна, є наша країна. І наші проблеми – це наші проблеми. Скільки людей спілкуються російською, скільки людей спілкуються кримсько-татарською, українською і так далі. Виявилося не так. І що цей скандал і ця подія, на яку мало хто звернув увагу, дає мені розуміння. Розуміння того, що в тому числі для росіян, для держави, це був сигнал того, що потрібно щось робити, тому що якщо чекати 10, 15, 20 років, не буде тих людей, які будуть виходити з прапорами і розповідати «Крим – Росія». І я побачив підтвердження цього дослідження 23 лютого, 26 лютого, 9 березня. Я побачив підтвердження цього дослідження, тобто воно відбулося в 2012 році, а в 2014, коли вже почалося захоплення Криму, ми вийшли на вулицю. Я скажу про себе, я політично розчарована людина. Ми з дружиною брали участь у помаранчевих подіях, помаранчевої революції 2004 року. І в Криму, і в Києві. Ми ходили з помаранчевими стрічками в Сімферополі. Це був той час, коли взагалі людей навіть викрадали. І ми побачили внутрішню кухню. Політична кухня внутрішня, вона завжди некрасива, це нормально. В принципі, ніде. Будь-яка професійна кухня, вона не є дуже красивою. І ми не брали участь вже в Революції Гідності 13-14 років, тому що у нас був певний осад. Плюс ми брали участь у виборах в Криму від політичної партії «Пора». Взяли 0,36%. Ми пройшли через шантажі, через погрози, в тому числі хороші такі серйозні погрози. Це був хороший досвід. І ми не були тими людьми, які б вийшли просто так на вулицю, тому що ми все це вже з'їли, і ми займалися бізнесом, займалися дослідженнями. Але 26 лютого ми вийшли під Верховну Раду Криму на заклик Меджлісу. Ми тоді не знали, наскільки це ключова подія для всіх нас, і я щасливий тому, що тоді вся наша команда була там, під стінами. І що я побачив? Я побачив, що
люди, які вийшли відстоювати цілісність України, не до кінця всі розуміли, що це саме ми відстоюємо цілісність України, вони представляють абсолютно різні соціальні етнічні групи. Там були етнічні росіяни, там були етнічні українці, там були кримські татари. І я дякую за те, що кримські татари і меджліс кримськотатарського народу стали лідерами у відстоюванні національного суверенітету і цілісності України. Справжніми лідерами. Без них ми би, я думаю, це абсолютно була б зовсім інша історія. І виявилося, що людей, які вийшли під російськими прапорами, за моїми оцінками, я можу помилятися, я доволі суб'єктивно оцінюю всі події, в яких беру участь, не менше, ніж в 10 разів нас було більше. Нас. Не тих, хто підтримує Росію. На вулицях політичні українці різних національностей показали, що нас більше. А знаєте, в таких подіях вирішує вулиця. В таких подіях завжди вирішує вулиця. І вулиця показала, що вулиця абсолютно українська. І тих людей, які підтримують Росію, фантастична меншість. Більше того, всі, хто брали участь у тих подіях, пам'ятають, не було величезних мітингів, не було карнавалів з російськими прапорами. Люди доволі спокійно відносилися до всього. Да, далі відбувалося захоплення адміністративних будівель, тому що росіяни не змогли реалізувати сценарій, що ніби люди захотіли. Ось відбулися зміни, тому що вулиця захотіли. Їм довелося фізично захоплювати адмінбудівлі і змушувати здійснювати певні незаконні дії депутатів. Але не було масової підтримки цих подій на користь Росії. Росії не було на вулицях. В той час в мене офіс був поруч з Верховною Радою, на першій лінії. Я приймав багато журналістів, і в тому числі мій друг Олексій Братущак, який зараз є військовослужбовцем Збройних сил України, тоді журналістом 5-го каналу, він виходив в ефір з мого офісу і розповідав про події того, що відбувається в Сімферополі. Ми спілкувалися з величезною кількістю іноземних журналістів, і мені впало, знаєте, я запам'ятав одне запитання від іноземки. Вона сказала, дивіться, я бачила багато там переворотів, захоплень, там, я багато бачила в своєму житті, але де оці, от Росія заявляє про те, що Крим вирішив прийти в новий статус, отримати незалежність і стати частиною Російської Федерації. Але я не бачу цього на вулицях. Де це все? Де ця масова підтримка? Де ці фантастичні гуляння? Де ці демонстрації? Кажуть, так тому що і немає ніякої підтримки. Людям це не потрібно. Вони в шоці. А ті, і як ви бачите, на вулицях ви бачите українців, які протестують проти всього цього. І оце є факт. Це тільки потім, коли відбулися ці незаконні зміни, коли влада Криму здала фактично Крим, це потім ми побачили на якісь масові гуляння, але знову ж таки, це абсолютно не відображало думку більшості людей. Тому ось вам свідчення номер раз. Соціологія, яка говорила про те, що Крим є українським. І мої свідчення як очевидця і багатьох людей, які брали участь в подіях 26 лютого 2014 року, що вулиці були заповнені політичними українцями, які підтримували цілісність своєї держави. І я хочу сказати свою думку. Я дуже хочу, щоб війна прийшла в Крим. Дуже хочу. Чесно скажу. Я хочу, щоб ті люди, які підтримали росіян, зрозуміли, що вони наробили. Не може бути такого, що ти привів війну в велику країну, через яку загинуло в страшних умовах
дуже багато людей. А ви сидите і кайфуєте, щасливі від того, що ви щось наробили жахів. Ви маєте за це сплатити. І я дуже хочу, щоб ми зайшли в Крим не на штиках дипломатії, що ми про щось домовилися, а сьогоднішні події, вчорашні події, показують, що дипломатія сьогодні, вона трошки відрізняється від дипломатії минулих років. Ми маємо зайти зі своєю на штиках Збройних сил України, на наших танках, з нашими безпілотними системами. Маємо зайти так, щоб потім ні в кого не було ні бажання, ні якихось думок про те, що Крим може бути якимось іншим. Крим має бути у складі України, і на мій особистий погляд, на моє особисте переконання, якому дуже багато років, а в Криму має бути національно-територіальна автономія кримських татар. Тому пам'ятаємо завжди, коли нас схиляють до якихось перемовин, компромісів, коли, знаєте, от мені дуже подобається фраза з фільму «Брат». Я дуже добре знайомий з культурою росіян. Пам'ятаєте, це «Сила в правді». Правда, вони не договорюють другу частину. Правда в силі. Так от, маємо бути сильними завжди. Сильні виборюють своє майбутнє. Сильні завжди виборюють своє майбутнє. Я можу сказати з нашої практики ведення воєнних дій. Ті, хто складають руки і забиваються в бліндажі і думають, що їх пронесе, їх завжди витягують з цих бліндажів і вбивають. А ті, хто ведуть бій до кінця, вони завжди мають фантастичний шанс виживання. Головне не складати руки. Тому, які би не були обставини для нас, як би нам не було складно, я хочу, щоб ви завжди знали, битися завжди більш правильна позиція, ніж скласти руки. Той, хто б'ється до кінця, той завжди перемагає. Сьогодні, завтра, неважливо. Він завжди перемагає. Тому за Крим ми маємо битися і не покладати руку. Ми не маємо нікому дозволяти говорити про те, що кримчани щось вирішили. Ніхто там нічого не вирішив, вибачте. Спробуй щось вирішити, коли купа людей зі зброєю стоять біля тебе. Не дозволяйте нікому говорити про те, що Крим – це питання другого порядку, до Криму повернемося через 10 років. Це програшна історія для нас з вами. Ми маємо битися за Крим, і це має бути наш пріоритет номер 1 завжди. Згадаємо слова Павла Казаріна. Я дуже люблю нашого публіциста Павла. Я думаю, що всі його читають. І я пишаюся тим, що це мій головний сержант. Це наш головний сержант роти. Все почалося в Криму, і все завершиться в Криму. І це наша логіка з вами пройти цей весь шлях з Криму і назад в Крим. Які б не були наші дороги на Курську область, на Донеччину, Харківщину і так далі, ця дорога веде в Крим. І нехай це буде нашим кредом назавжди. Скільки би це нам не вартувало би сил і часу. Дивіться, продовжуємо. І тепер виглядає так, що ми будемо один одного десь доповнювати, дискутувати, можливо, погоджуватися, не погоджуватися. І, можливо, це буде правильно. Я просто хочу зробити одне таке, оговоритися. Ми не зможемо деталізувати всі аспекти подій того часу.
щоб потім не було критики. Особливо ми не зможемо називати прізвища, хоча дуже багато людей гідні того, щоб ми називали їхні прізвища. Я просто обмежуся двома прізвищами, які я хочу назвати. Це Ришат Аметов, і ви його трагічну долю знаєте, і це Геннадій Афанасьєв. Оці два імені, але маєте, ви знаєте про це, що дуже багато людей, яких ми зараз могли би це називати. Я хотів би абсолютно продовжити ту тему, про яку говорив Сергій, про те, що соціологічне дослідження в Криму напередодні, власне, вторгнення російських військ, вони свідчили про те, що достатньо, можливо, повільно, чим хотілося б, але дуже впевнено тенденції змінювалися. І майже та частина кримського суспільства, яка критично відносилася до української незалежності, тим не менш вона вже усвідомлювала про те, що не можна взяти і кардинально цю ситуацію змінити, і тому вони обставляли якимись вимогами чи очікуваннями, але вже усвідомлювали, що Крим знаходитиметься у складі української держави. І ця тенденція з часом збільшувалася. Але хочу сказати, що про це не так багато говорять, принаймні я рідко про це зустрічаю. Є дуже таке професійне дослідження результатів так званого кримського референдуму. Я нагадаю вам одне прізвище російської правозахисниці, я думаю, що частина з вас її знає, це Світлана Ганнушкіна. Вона дуже літня вже жінка, але тут, бачите, я ж теж не молодий. Вона викладала в тому інституті, де я вчився. І саме в той момент, коли я вчився, вона була аспіранткою. Вибачте, це був Московський історико-архівний інститут, але це був 77-й рік. 77-й рік, і вона там викладала. І в 2014 році, я думаю, що я це заскрінив, і я зараз скажу, які це були дослідники. Вибачте мене, будь ласка, я це просто... Евгений Бобров, руководитель сети «Миграция права» мемориала, Светлана Ганнушкина і адвокат сети Ольга Цейтліна. Вони були, ми тоді зустрічалися з ними, вони в квітні 2014 року, вже Крим був окупований, відвідали Сімферополь, вони проводили опитування і намагалися все це співпоставити. Щоб довго не говорити, вони потім зробили такий висновок, що в Криму, як їм вдалося встановити, бо все було настільки сфальсифіковано, що на так званий референдум числа тих, хто мав право на голосувати згідно тих нормативів, які тоді існували в українському правовому просторі, прийняло участь від 30 до 50. Вони не могли встановити точну цифру, але вони критично ставилися до цифри 50. Від 30% мешканців Криму, і з них 50-60% проголосували за Росію. Тобто прийшло набагато менше, ніж половина виборців, і з них половина лише, 1/3 проголосувала за приєднання, не 1/3, половина проголосувала за приєднання до Росії. Ви знаєте, але ця цифра, вона з'явилася після того, як Мустафа Джемілєв голосно з трибуни Верховної Ради оголосив, що в Криму прийняла участь в голосуванні 1/3. Цю цифру ми йому дали з Криму, і я тепер можу говорити, бо вже пройшло багато часу. Цю цифру нам приніс тоді ще співробітник СБУ України. Це довго розказувати, але маєте знати, що практично всі значна частина співробітників правоохоронних і спеціальних служб, вони перейшли на бік Росії. Але для частини співробітників цих служб це не відбулося одразу. В них був певний час. Вони чогось очікували, вони на що сподівалися. Можливо, вони чекали якихось там більш конкретніших вказівок з центру.
І от до мене тоді в штаб, в Меджліс, буквально 16-го був референдум, він до мене прийшов 17 березня. І сказав про те, що в нього відбувся такий випадок, деталі я розказувати не буду, ця людина в Криму. Да. І сказав про те, що йому вдалося подивитися письмове донесення до Москви, і там було вказано, що 41, десь так, от стільки, я зараз точно не пам'ятаю, треба подивитися в записах, відсотків, тобто це було донесення ФСБ Росії кудись в центр Москву, і вони там визнавали, що в референдумі прийняло участь набагато менше, ніж буде вказано в офіційній. Тобто ми все це усвідомлювали, що результати референдуму заздалегідь виписані в Москві, але маємо два от таких свідоцтва. Одне з цієї групи дослідників, і друге – це те показання, які ми тоді зафіксували таким чином, що пан Мустафа Джемілєв, він його озвучив з Верховної Ради, а ми зафіксували, від кого ми отримали, зрозуміло, я знаю прізвище цієї людини і все таке інше. Отже, це до того, як було з цими результатами. Але зрозуміло, що коли йде така нахабна агресія, ці цифри, вони мають велике значення, але вони не можуть виправити ситуацію, якщо світ не може знайти ефективні механізми для того, щоб припинити таку агресію і змусити агресора повернутися в межі міжнародного права. І тоді, тому зрозуміло, що оці цифри, вони вони прозвучали і не більше. Щодо того, що пан Сергій, друг Сергій, говорить про, слухайте, я трошечки не був би таким категоричним, я дуже, не те, що хочу, я виходжу з того, що всі громадяни України, я тут хочу, щоб трошки ми були тут уважними, коли ми говоримо про деокупацію Криму і про взаємовідносини з тими людьми, які живуть зараз в Криму, ми маємо їх трошечки відрізняти для себе, ті групи цих людей. Перше, це громадяни України. Це всі люди, мешканці, які жили на момент окупації Росією в Криму і будуть житиме на момент деокупації Криму. Кримські татари, українці, росіяни, люди інших національностей. І для нас тут немає етнічної якоїсь різниці. Тут буде дуже чіткий, з моєї точки зору, має бути підхід. Порушив законодавство України – відповідаєш. Не порушив. Єдине, що ми маємо дуже досконало підійти до удосконалення законодавства України, яке буде регулювати ці взаємовідносини між державою і тими людьми. Я категоричний противник, щоб махати шашкою, скажімо, по всіх тих проявах, які тут комусь здаються ознакою колабораціонізму. Скажімо, отримання російського паспорту і таке інше. Українське законодавство має бути дуже чітким, і ми маємо уявляти, хто є злочинцями, хто не є злочинцями, і злочинці мають отримати покарання. І друга частина – це ті люди, які поселилися в Криму з моменту, як Крим був окупований. Європейський суд по правах людини в своєму схваленому рішенні вказує на 27 лютого 2014 року. Це дата, з якої Росія почала здійснювати ефективний контроль над Кримом. Тобто з 27 лютого 2014 року, задовго до так званого референдуму, Росія відповідає за все те, що відбувається в Криму, а українська держава не контролювала вже ситуацію, і тому всі ті, хто поселився в Криму після 27 лютого, вони це здійснили проти волі і законів української держави, і ці люди мають бути покинуті, або якщо вони не покинуть Крим, то вони мають бути виселені. Чому я сказав, що я розумію, що Крим, зараз ми не знаємо, яким шляхом він буде звільнений, я не буду в це поглиблюватися, але я дуже сподіваюся, що всі ці люди, які відчувають,
що вони здійснили злочини з числа громадян України, і неважливо, хто вони, що вони самі виїдуть з Криму. Виїдуть раніше, ніж покинуть російські солдати Крим. Для них це було б краще. І ті, хто незаконно поселився, вони а таких мільйон осіб, вони теж мають покинути Крим. Зрозуміло, якщо вони не покинуть Крим, то тут вже, як кажуть, в повній мірі і покарання згідно українського законодавства, і видворення всіх тих, які незаконно поселилися в Криму і тим самим порушили закони України. Я розумію, про що говорить Сергій. Він хоче, щоб люди усвідомили, ті, які втягнули Росію в Крим, щоб вони усвідомили той жах, ту біль, яку несуть себе тепер мільйони людей. Майже 6 мільйонів біженців за межами України, 5-6 мільйонів внутрішніх переселенців, десятків тисяч родинних загибли люди. І хочеться, щоб ці люди хоча б в якійсь мірі, ті, які винні, що вони втягнули Росію, чи відкрили дорогу, чи були провідниками російських військ в прямому і переносному такому розумінні в Криму, щоб вони хоча б в якійсь мірі відчули те, що цим мільйонам людей прийшлося відчути. Але там же є дуже багато, там сотні тисяч людей, які очікують на Україну, які залишаються відданими Україні. Я думаю, що тут головне звільнення Криму. І доля всіх тих, які зрадили і своїй землі, і своєму народові, і своїй державі, їх доля, вона і так буде вже дуже такою незавідною російською, вибачте мене, не позадриш їм. От це я хотів би сказати. Прошу, Сергій. Ви мудрий вчитель, Ріфат. Ні. Сергію, прошу. Друзі, серед нас є людина, яку я вважаю справжнім героєм, хоча б тому, що коли ми працювали на Бахмутському напрямку, я був заступником начальника штабу батальйону, а ця людина була командиром роти. І максимум, куди я доїжджав, це був Часів Яр, де ми працювали, організовували управління боєм і ситуаційну обізнаність. А ця людина в Бахмуті, до речі, він виконував бойові задачі двічі. В лютому і в березні-квітні. І працював ефективно і знаходився зі своїм особовим складом безпосередньо в Бахмуті. Я його дуже поважаю. Це для мене велика людина, і я хочу, щоб ви з ним познайомилися. Він сьогодні міг би сидіти вдома, тим більше він побачив дружину, і міг би провести час з дружиною. Але вони взяли і приїхали до нас сьогодні. І на сьогоднішній день передбачалося, що я буду його начальником. Колись ми там планували. Виявилося, що це зараз мій начальник, це начальник групи безпілотних систем, колишній командир взводу «Немезіс», колишній командир механізованої роти 251-го окремого батальйону 241-ї бригади. Я не знаю, 207-й батальйон? 204-й батальйон, капітан Антон Сербін і його дружина. Коли ви будете проходити повз Антона, ви маєте побачити, що українські герої, вони виглядають саме так. Вони дуже скромні, і ви по ним точно не скажете, що це військовослужбовець. Тим більше це людина, яка... Це офіцери нового зразка, нових Збройних сил України. Розумні, навчені, талановиті, такі, що передають досвід іншим військовослужбовцям, які ефективно управляють своїм особовим складом, несучи найменші втрати саме через те, що вони сконцентровані, якісні, професійні. Я дякую тобі за те, що ти з нами. Другу історію я хотів би сказати. Тут серед нас дуже багато кримських татар. Я згадую таку історію, знаєте, дуже важко бути представником корінного народу, дуже важко бути завжди в меншості. Коли ти в меншості, ти завжди маєш бути готовий до бою. І не всі готові до цього. Я хочу сказати, що ви, кримські татари, маєте пишатися тим, що ви кримські татари. От я особисто пишаюся тим, що я служу з кримськими татарами. Розкажу вам просто декілька історій. Я хочу, щоб ви знали, що ви
народ, який народжує воїнів, і ваші воїни максимально ефективні в будь-якій війні, і, зокрема, в цій війні, яку ми зараз ведемо проти Росії. А перший мій побратим Юсуф Куркчі, якого ми знали давно, у нас не було ніколи таких близьких дружніх стосунків. Навіть навпаки, коли ми зустрічалися, ми, знаєте, як от вогонь між нами. Ми починали дуже жорстко комунікувати. Завжди різні позиції, завжди неспівпадіння. Але в ті дні, в перший день повномасштабної війни, ми знайшлися і ми об'єдналися. Нас було троє. Ельнур Аметов, Юсуф Куркчі і я. Ми були військовослужбовцями з першого дня другої окремої стрілецької роти, другої стрілецької роти 206-го окремого батальйону, який формувався в Києві. І так сталося, що хлопців перевели в іншу роту. І я бачив, коли вони стоять в групі, їх переводять, і вони дивляться на мене. Невже ти нас покинеш? Я зголосився і приєднався до них, і так ми стали разом служити в 3-й роті. Початок війни, і ти військовослужбовець, і ти ніколи не був у Збройних силах, ніколи не служив, це надзвичайно страшно. Це дуже страшно. Ви навіть не уявляєте, що доводиться пережити, коли ти розумієш, що це може закінчитися у тебе просто так. І Юсуф і Ельнур стали для мене побратимами, ми прикривали один одному спину в найскладніших ситуаціях. І я пишаюся тим, що ці хлопці були поруч зі мною. Ми займали дуже невигідні позиції, це зараз я знаю, де краще займати позиції, краще не займати. Так от, при обороні Києва ми стояли не там, де треба. Я дякую Всевишньому за те, що він зберіг нас тоді. І це хлопці, по яких ти ніколи не скажеш, що це справжні герої. От по Ельнуру, який продовжує службу в лавах Збройних сил, взагалі не скажеш, що це герой. Такий худенький, скромненький хлопчик в окулярах. А я пам'ятаю, як я залишив його на позиціях, моє відділення тримало позицію біля Олександрівки Херсонської області на нулі у складі 28-ї окремої механізованої бригади. І я і декілька військовослужбовців виїхали на помивку, у нас відбувалися ротації, а він і ще декілька хлопців залишилися на позиції. Позиція мала назву «Шедевр». І я ніколи не забуду, коли я йому телефоную і кажу, у тебе все добре? Він каже, перебігали між позиціями, нас накрило градом, я отряхнувся і побіг далі. Ви просто не уявляєте, що таке, коли тебе накриває градом. Я цей сморід пороху пам'ятаю до сих пір. Це надзвичайно, зі сторони це дуже красиво. У війни своя естетика. Коли ви бачите, коли вибухає, коли щось відбувається, це дуже красиво. Але коли ти в епіцентрі, це дуже страшно. І цей хлопчина, я бачив, як хлопці ламалися, ставали алкоголіками, наркоманами, втрачали раціо, і от тепер вони вимушені лікуватися. А цей хлопчина тримав удар весь цей час, який він був на позиціях. І це жодним чином не зламало його. Тим більше, що коли мені кажуть, у мене там якісь хвороби, у нього величезні проблеми зі спиною, величезні. А він виконував бойові завдання. Фантастична людина. Я хочу, щоб ви збирали історії кримських татар і татарок, які служать в лавах Збройних сил. Я хочу, щоб ви знали своїх героїв. Я хочу, щоб ви пишалися тим, що ви вкладаєте величезний внесок у нашу перемогу. Я хочу, щоб ви знали, що ніколи нікому не дозволяли принижувати свій народ і свій внесок в цю боротьбу. З вами, завдяки вам, українська держава завжди мала народ, який відстоював національні інтереси нашої країни в Криму. Ми пам'ятаємо, як, і я абсолютно погоджуюся з тим твердженням, що кримські татари в Криму були головними українцями. Так було.
І коли ми говоримо про повернення в Крим, ми маємо на увазі, що якраз кримсько-татарський народ якраз і чекає цього звільнення. І це є той народ, заради якого ми і здійснюємо рух на південь. І не втрачайте цю віру, будь ласка, в свій народ, в його спроможність і в його майбутнє. Тому що, ще раз кажу, коли ви маєте віру і ви знаєте, що ви відбудуєте Крим так, як ви вважаєте за потрібне, значить так і буде. Завдяки цьому, цій вірі, з депортації повернувся кримсько-татарський народ додому. Тільки завдяки цій вірі. Якщо в тих умовах авторитарної радянської влади, в тих умовах переслідувань, в тих умовах асиміляції, знищення, в тих умовах геноциду кримсько-татарський народ вижив, зміг зберегти ідентичність, мову, свою культуру і став носієм громадянських практик в Криму, показав приклад, як можна захищати свої колективні та індивідуальні права, то я зараз не бачу причин того, чому ми не зможемо перемогти знову, чому кримські татари знову не зможуть відчути себе вдома, в своєму Криму. Тому віра в нашій справі – це ідея номер 1. Без віри нічого не відбувається. Насправді, знаєте, гинеш тоді, коли тобі стає байдуже, в тебе опускаються руки, тобі все байдуже. Ти втомився, ти зневірився, ти вже нічого не віриш. Будь-як буде. Ти віддаєш себе, ти втрачаєш суб'єктність. І з тобою роблять те, що ти, на що ти заслуговуєш. От треба зберігати свою суб'єктність. Що би цього не важило. І це найважче, насправді, що доводиться робити. Тому, вибачте, що я мало розповідаю про минуле, я не люблю згадувати минуле. Я дивлюся завжди в майбутнє, а майбутнє у нас світле. Але ми будемо доповнювати один одного. Я тут хотів би, знаєте, що сказати? Ну, я хоч і говорив, що я буду намагатися не говорити про прізвище, я завжди боюся когось пропустити, когось, знаєте, не згадати. Але тим не менш тут, ну, і це зрозуміло, Сергій говорить про своїх бойових побратимів. І обох я знаю, і дуже добре знаю, і ми гордимося Юсупом, він зараз дипломатом в Узбекистані. Я хочу особливо сказати про Ільнура. Ну, цю людину просто треба знати. Це настільки скромна така людина, настільки він хоче завжди бути найбільш корисним і при тому бути найбільш непомітним. Я можу сказати, не видавая всі таємниці, декілька строк в різних резолюціях Європарламенту, це належить його формулюванням, ну, він допомагав нам формулювати деякі тексти, бо він стажуювався у пані Анни Фатига, це дуже відомий європарламентарій і польський політичний і державний діяч. І Ільнур дуже обізнаний в таких міжнародних справах. Це щоб доповнити. Але я хотів би повернутися до тих подій. Я хочу, щоб ми обов'язково сказали про ще декілька таких аспектів. Перше, про той спротив, який сьогодні там відбувається, про кримських політв'язнів. Це дуже важливо, мені здається, пояснити, чому в такий чи інший спосіб це відбувається. І я думаю, що ми тут з Сергієм спробуємо. Але при цьому я хотів би сказати, трошки висказатися по деяких питаннях, які іноді мені задають. І вони нібито з точки зору їхніх авторів, ну, скажімо, мають завжди, ну, скажімо, детальніше пояснюватися. Але яка б форма відповіді не була, чи зміст відповіді, як правило, це авторів не дуже задовольнює, бо вони з цим не погоджуються. Отже, дивіться, от, я хотів би про це сказати. Чому всі кримські татари після того, як Крим був окупований, не покинули Крим? Чому вони не виїхали? Чому вони залишаються жити при окупаційному режимі? Я отримую такі запитання, як правило, вони бувають анонімні, але іноді вони бувають і реальними людьми. І Сергій розпочав цю розмову
Дивіться, коли Крим був окупований перші місяці і вже здійснювалися такі дії, які змушували людей обирати, як бути і на індивідуальному рівні, а в нашому випадку і на колективному рівні. Бо, розумієте, от знову я буду трошки з теми на тему переходити. Сергій декілька разів говорив про роль кримських татар. Хочу сказати, що все має своє пояснення. І коли, якщо комусь здається, що про кримських татар багато говорять такого позитивного, хай це нікого не зачіпає. І хай ніхто не думає, що хтось намагається когось поставити вище, ніж інші. Просто треба знаходити пояснення тим чи іншим процесам, тенденціям чи діям, які відбуваються зі сторони певної групи людей. Ну, зрозуміло, що у народу, який 45 років був позбавлений своєї землі, і наміри чи спроби повернутися, вони знову і знову завершувалися новими викиданнями, депортаціями з Криму, зрозуміло, що у цього народу усвідомлення того, що якщо ти не будеш на своїй землі, ти не збережешся і стремління повернутися і за будь-яку погоду, режим залишитися на своїй землі, у цього народу він обов'язково буде набагато більш проявлений. Це треба просто поставити себе на місце кримських татар. І ці люди, які, цілий народ, який повернувся з такими складнощами, труднощами, жертвами, бо сотні людей пройшли через радянські табори, і вбиті були, і катовані, і люди, які поклали на, як кажуть, на алтар всі свої плани, мрії щодо життя, лише би повернутися, поселитися в Криму, вони не можуть взяти і, знаєте, режим помінявся, прийшли окупанти, і тим більше, які вже відомі в історії кримсько-татарського народу як найжорстокі вороги, але тим не менш люди не можуть покинути свою землю. Ну, я вже не кажу, що виникає питання, а чому вони мають покинути і кому вони мають залишити ту землю? До кого ми потім будемо повертатися? Чи що ми будемо звільнювати? Нам потрібна територія, чи ті люди, які є походженням з цієї землі? Тобто тут дуже багато питань. І тому я іноді намагаюся відповідати на це, пояснити людям, які запитують, а чому? От в Херсонській області багато людей виїхало. Чому кримські татари не виїхали? Та із Херсонської області людей теж виїхало, стільки, скільки виїхало, а багато людей не можуть кинути свою землю, бо вона їм така ж дорога, як кримським татарам Крим і все таке інше. Тобто я хотів би, щоб ви тут теж знаходили відповіді і більш пояснювали би людям, які ставлять такі питання, що це не є рішенням, тим більш рішенням звільнення і повернення нашої землі. Інше питання – це, воно звучить, як правило, це анонімно. А чому там кримські татари всі не пішли в гори, в ліса, не взяли зброю і не партизанюють, як було роки Другої світової війни? Я зараз не буду намагатися відповісти на це питання, різні є відповіді, все таке інше, але таке враження, що люди живуть в паралельних світах, що люди не усвідомлюють, яка різниця між війнами 20-го століття, 21-го століття, які можливості технологічні, технічні і все таке інше, але такі питання вони теж бувають. Ну і питання, яке дуже часто адресовано мені особисто: якщо б, пане Ріфате, ви дали б команду 26 лютого зайняти Верховну Раду Криму, росіяни б не захопили б Верховну Раду Криму і не було б окупації. Є люди, які про це дуже щиро, вони в це вірять і запитують. Я думаю, що багато з вас, а можливо всі, дивилися чи обізнані про такий фільм російський, вибачте, «Возвращение в родную гавань», здається. Це, практично це такий фільм, моноінтерв'ю велике з Путіним і з його найближчим оточенням. І вони розказують, як Путін розказує деталі того, як приймалося рішення по
захопленню Криму. Ну, якщо йому вірити, тут теж є питання велике, то 23 лютого, це була неділя, і у нас тоді був мітинг, про який я вам говорив, вони проводили Раду своєї національної там безпеки і оборони Росії. І як він там говорить, що вже після засідання, коли залишилися найближчі люди, він тоді нібито сказав, що починаємо. Тобто виходить з його слів, що 23-го вже був наказ на силове захоплення Криму. Я не знаю, ну от ті кримчани, ну кримські люди, бо слово кримчани ми не дуже полюбляємо використовувати, у мене теж є свої вже такі, бачите, ті кримські люди, які жили і знають дуже чудово події того часу, вони просто можуть зараз згадати атмосферу тих днів в Сімферополі, в Криму, повернення кримського Беркуту з київських майданів. Навколо цього велике таке антиукраїнське таке шоу, коли роздмухування псевдонападів на колони автобусів з кримськими людьми, які нібито возвращалися з антимайдану. Там були і інтерв'ю і тодішнього Дейча Бориса, і інших місцевих політиків. І як Беркут, повернувшись, це українська влада все, щоб ви усвідомлювали, повернувшись на місце своєї дислокації, він вибудовує барикади без власної держави. І місцеві люди кримські, ну, проросійські, приходять і стають щитом, щоб захищати Беркут від української влади. Це все відбувалося оці 20 числа лютого. Тобто я хотів би сказати, що атмосфера була настільки, вона була гарячою. Я просто уявляю, якщо б я тоді дав би команду, заходимо в Верховну Раду і не виходимо, і утримуємо, правда, виникає питання, для чого і для кого утримуємо, бо в Криму не було такого переходу влади від одних людей до інших. Вони всі сиділи в кабінетах і дивилися, що відбувається в Києві, і чекали команди з Києва, і вони готові були, як кажуть, взяти її все до виконання, ну, принаймні, подавляюча більшість. Як тільки кримські татари там заходять, забирають, все це розмуховується, що оці справжні терористи, екстремісти, хай не терористи, екстремісти, все таке інше, і оця вся лють проти української держави, проти учасників Майдану, яка накопилася в тому Беркуті, в тих так званих тоді правоохоронних органів, вона вся спрямовується проти кримських татар. Бо це в Криму вже було органічно, і це було доведено до автоматизму. Як тільки треба було випускати пар в якомусь напруженні між владою і суспільством, завжди, якщо кримські татари ще якимсь чином давали для цього можливість, а вони не могли не давати можливості, бо завжди вони захищали активними формами свої права. Влада тоді знаходила можливості це все просто пар спустити саме репресіями проти кримських татар. Я можу собі уявити, яке було б тоді побоїще, і можу собі уявити, якби на другий день, що Путін або хтось там за нього вийшли би і сказали би, нарешті сталося те, про що ми попереджували. Ми говорили про терористів, які з Києва направляються в Крим, і от вони захопили Верховну Раду, і ми вибили, і показали вбитих там наших братів і все таке інше, і сказали би, і тому ми змушені. Тобто це, знаєте, та ситуація, коли будь-який твій хід, він завершується, таким тупиковим розв'язанням. І якщо б ми пішли би з таким шляхом, я так просто собі допускаю продовжувати, бо цього не сталося, то зрозуміло, що Крим все одно був би захоплений, але тоді Путін, знаєте, що сталося? І це, до речі, бачите, от Сергій, можливо, це забув. Я коли намагався оце все пояснити суспільству, Сергій мені тоді, це було в 2014 році, щоб ви просто, я зараз це згадав, Сергій сказав мені таку фразу: Репатага, це дуже просто. Кримське суспільство
от ті люди, які були на площі, вони виконали свій громадянський борг чи зобов'язання. Вони захистили, вони не дали можливість Верховній Раді Криму прийняти нібито легітимно і легальний спосіб рішення щодо відокремлення від України і приєднання до Росії. Для Путіна це була найбажана картинка, і її не вистачало для Москви. От бачите, депутати, які законно обрані, вони приймають рішення, що Крим не хоче бути в Україні, а хоче бути в Росії. І тоді це зрозуміло, що міжнародне співтовариство розуміє, що це все імітація, все таке інше, але тим не менш, якийсь більш-менш нібито пристойний такий спосіб захоплення Криму. Але ці люди, от виконавши свій громадянський борг і зобов'язання, вони не дали цієї можливості Путіну, і Путін тоді був вимушений задіяти план Б. Він перейшов до військового, воєнного, збройного, тобто захоплення Криму, і це відбувалося на очах у всього здивованого, шокованого і переляканого світу. І мені, і сьогодні я це стверджую, оце найвелика заслуга тих людей, тих 15 тисяч людей. Так, більшістю то були кримські татари, але не лише. Там були сотні етнічних українців. Там, я ж казав про Гену Афанасьєва з прапором великим і інші українські активісти. Оці люди, оця їхня мужність, вона змусила диктатора країни-агресора перейти до небажаного для неї шляху захоплення Криму. І це обов'язково нам дуже згодиться тоді, коли будуть оформлюватися результати завершення російсько-української війни. І тоді оцей внесок цих людей, він буде, ви відчуєте всі, і ми всі відчуємо, сподіваюсь, вагу от тієї дії, яку зробили тоді ті мітингуючі. І я хотів би, користуючись нагодою, ще раз сказати їм велику таку вдячність нашу. Я буду трошки займати ваш час, але потім Сергій продовжить. Я хочу тепер сказати про той спротив. І тут теж маємо деякі пояснення, бо іноді люди, які звертаються до висвітлювання ситуації в Криму, не знаючи деякі нюанси, вони можуть просто робити акценти на тих аспектах, які, можливо, не зовсім пояснюють, чому так відбувається. От деякі кажуть, що от ці репресії, гоніння, які відбуваються по відношенню до кримських татар, що вони відбуваються до тих, які демонструють свою незгоду, неприйняття окупаційної влади, а всі ті, які, мовляв, знаходяться в ситуації непротистояння, вони гарантовані, вони можуть розвиватися і все таке інше. Я хотів би сказати, що от за такими твердженнями є певне таке нерозуміння тієї тактики, яку здійснює російська окупаційна влада. По-перше, влада поставила чітко окупаційна влада, вона поставила декілька конкретних таких завдань. Перше, Крим перетворити в такий собі військовий форпост. Сергію, ти мене поправиш, я дуже часто плутаю зміст, я дійсно це і так і не навчився, де військовий, де воєнний. Да, але тут кажу військовий форпост, ті правильно, військовий форпост, да. І це їм вдалося, бо 24 лютого 2022 року найбільша колона, вона пішла на півдні України, вона пішла з Криму. І Чонгар, і Чаплинка, і Каланчак, і всі колони це пішли. Зрозуміло, коли ви перетворюєте територію захоплену в форпост свій, то вам там не потрібні люди, які до вас не лояльні. Кримські татари одразу були віднесені до тих, які не бажані на цій землі. І тут я не буду заходити в історію, але ж це завжди у нас було, і це було з 1783 року. Але з часом і етнічні українці, як група цілісна, 500 тисяч, вони теж стали тим об'єктом. І особливо після 24 лютого 2022 року, якщо хтось дивиться, я дивлюся, я вимушений дивитися більш-менш системно кримські медіа, окупаційні, там інших немає,
то такого рівня демонізації України і українців я не знаю, де можна було цього досягнути, але і це говорить, тобто оце дві спільноти етнічні, вони мають бути витіснені з Криму. Зрозуміло, що є різні механізми, як це зробити. І, ну, як мінімум, їхня воля має бути абсолютно розчавлена, і вони мають перетворитися в продовження цієї, ну, руської маси. Це як мінімум, але краще їх звідти витіснити. І оці переслідування, арешти, суди, і вони є інструментом найголовним для цього. І тому, коли деякі говорять про те, ну бачите, вони більш там репресують, ну скажімо, тих, які занесені в російські списки щодо екстремістських і терористичних організацій. Якщо вас там немає, можете бути спокійними. Ні. Росіяни мають дуже великий досвід вирішення завдання, особливо коли це йде велика група людей, цілих народів. Вони це, знаєте, ну як це є прислів'я, да? Вони того слона їдять по, вибачте мене за такий невдалий порівняння, вони це, тобто знищення народу вони можуть вирішувати або одразу, як Сталін це намагався, виселивши кримських татар і інші народи, або частично, абсолютно подавляючи їх волю і частинами їх протипоставляючи один одному, намагатися їх знищити. І це відбувається зараз проти кримських татар. Кажуть, ми боремося з релігійними екстремістами. Це вони визначили, що вони є релігійні екстремісти. А це, в першу чергу, вони є кримськими татарами. Тобто головний фактор ідентифікації об'єкта, проти якого російська окупаційна влада проводить гоніння і переслідування, є та ідентифікація, яка охоплює повністю весь народ. Якщо ти кримський татарин, тебе будуть, ну, вас будуть переслідувати за різними ознаками, даючи частині цієї спільноти ілюзію того, що до них черга може просто не дійти, але вона обов'язково дійде. І тому зараз ці фактори чи ці ознаки, за якими переслідують, це релігійні уподобання, тобто ті вірування, ну не вірування, а ті інтерпретації віри, які з точки зору російської влади відносяться до екстремістських. Це нібито диверсанти, шпіони, компрометація російської армії, інші такі фактори. І те ж саме відбувається по відношенню до етнічних українців або людей інших національностей, скажімо, щодо ієговістів, віруючих людей, які проживають в Криму. Тому мені здається, що ті, хто описує переслідування в Криму, досліджуючи певну категорію населення, проти яких помітний спосіб відбуваються переслідування, вони мають все одно визначити головний фактор, за яким оця група переслідується. В даному випадку я стверджую, що фактор є належність до кримських татар, належність до українців. Оці два головних фактора. А всередині, які там будуть вони знаходити аргументи чи звинувачення і тому подібне, і інше, це все для того, щоб виконати головне завдання – виштовхнути ці спільноти з Криму, а якщо хтось і збережеться, то абсолютно розчавленим і вже не усвідомлюючи себе кримським татарином або етнічним українцем. Це дуже важливо про це знати. Я хотів вже перейти до запитань і відповідей, але Рефат Ага наштовхнув на декілька думок. Я думаю, важливий з точки зору розуміння спротиву. Дякую за те, що ви згадали ті слова. Для того, щоб зрозуміти, що таке 26 лютого 2014 року, дійсно, це день, коли кримське суспільство
зупинило агресію. Громадянське суспільство Криму виконало свою роботу. І далі мала бути черга держави. Але ця державна вертикаль, просякнута людьми, які представляли собою партії регіонів, вона не виконала цієї функції. От і ми маємо сьогодні те, що ми маємо. Тобто, коли ми говоримо про те, чи зробили щось для того, щоб зупинити агресію росіян, зупинити окупацію, кримські татари і українці, мешканці Криму, так, зробили вичерпно. Вичерпно. В тому числі, що спротив продовжувався публічний і далі, 9 березня, на день народження Тараса Шевченка. Не можу не провести паралель з сьогоденням. Вибачте, тут нема, але дуже важливо, мені здається. От ми були свідками, всі, хто жив в Криму тоді, це не тільки ми з Сергієм, я тут бачу інші люди, які тоді жили в Криму. Я, принаймні, це дуже часто пояснюю собі так, що ми були свідками, як влада, як пісок скрізь пальці, як вона просто щезає. От влада в Криму щезла буквально за 1,5-2 дні. 27-го, 28-го вже все, практично їх не стало, бо росіяни вже оточили все, і в тому числі контури Криму. Я маю на увазі на в'їзді, виїзді, все таке інше. Я чому кажу про сьогодення, дуже важливо, як такі критичні моменти поводить себе влада. Важливо хоча б на рівні просто емоційно в такому позиціонування влади. У мене була ситуація вже через півроку, як Крим був окупований, до мене достукався один уже з тих, хто перейшов на той бік. Він був головою районної державної адміністрації одного з типових районів. І він сказав через одного мого товариша, каже, передайте Рефату, що хай він там дуже нас там не звинувачує, якщо б тоді... він чомусь вирішив, що я тоді був при владі. Каже, якщо б тоді він і влада взагалі нас би об'єднала, ми би утрималися б і ми би не здали б росіянам Крим. Тобто ця людина, правда, що тоді ми бачили, як влада, як місцеві органи влади чекають на якесь об'єднання. Треба було комусь вийти з тих, хто має повноваження. Дійсно, законні повноваження, бо це ж не може бути захоплення владою. На мій погляд, Могильов мав вийти як прем'єр-міністр, який би він не був, і хоча б посилаючись на те, що він є, мене якраз запитали, а на що він мав посилатися? Я сказав, що він є за законом України як прем'єр-міністр головою цієї надзвичайної якоїсь там комісії при таких надзвичайних ситуаціях, головою штабу, Кримського штабу з виникнення надзвичайних ситуацій. І сьогодні я зараз не даю політичну оцінку жодній гільці української влади, але позиція влади, яка говорить і дуже чітко стоїть на позиції захисту української незалежності, має край важливе значення для всіх тих структур і органів, які за Конституцією захищають суверенітет України. Віддаючи абсолютно найвисоку ціну і повагу до Збройних сил України, хочу сказати, що позиція влади не схитна, це є дуже важливою. І вчорашній випадок в Вашингтоні, як мені здається, в якійсь мірі це підтверджує. Вибач, що я це правильне доповнення, хороше, якісне доповнення. Сталося так, дійсно, що на той момент влада була обезголовлена, Янукович за допомогою росіян виїхав, і вся вертикаль посипалася. Тому для нас дуже важливо, щоб люди, які здійснюють політичні, державницькі функції, вони не були відданими ні американцям, ні росіянам, ні будь-кому. Вони були віддані своїй країні, і тоді ми точно розуміємо, що ми втримаємо будь-яку навалу. Тоді нам дійсно не вистачило позиції держави, нам не вистачило позиції вертикалі, нам не вистачило СБУ, тому що якщо б була позиція, яку проявив президент Леонід Кучма при подіях на Тузлі, ви пам'ятаєте, да? Тоді все стало зрозуміло. Державна влада, вона спроможна захищати, і вона готова захищати національні державні інтереси України. Це перше, що я хотів сказати. І друге, останнє, крайнє. Далі я пропоную перейти до запитань-відповідей. Я впевнений, що ви вже втомилися. Що таке спротив?
Якщо хтось наївний думає, що сьогодні можна чинити спротив, там, бігаючи з ножем або з автоматом, це дуже наївна людина, яка взагалі не розуміє нічого про війну. А щоб ви розуміли, наприклад, як ми воюємо на сьогоднішній день, на будь-якій смузі, де ми знаходимося ротою, ми бачимо противника, мої засоби, моєї роти, і це підтвердить начальник групи безпілотних систем, ми бачимо все, що відбувається у противника на відстані наших засобів. Наприклад, на сьогодні до 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ми бачимо все. Їхні позиції, їхні капоніри, їхні пересування, їхні там приховані позиції і так далі. Ми бачимо все. І сьогодні ми воюємо в режимі полювання. Ми вбиваємо так, як ми хочемо і як ми можемо. Це залежить тільки від засобів. Кращі засоби, FPV-дрони, наприклад, літакового типу або квадрокоптерного типу. Якісніші, робимо більш якісної роботи. Менш якісно, але все одно робимо свою роботу. Тобто сьогодні воювати за лекалами ХХ століття неможливо. Це просто нереально. І там хто розповідає про якийсь партизанський спротив, це не працює. Що таке спротив сьогодні? Спротив сьогодні, він носить трошки інший характер. Дивіться, ми маємо для того, щоб зрозуміти, що нам треба робити, треба розуміти, що хоче противник. Все, чого вимагає противник упродовж сотень років колонізації України, повної асиміляції етносів. Щоб казанський татарин казав, та мені без різниці, я татарин, я русський, а ти спілкуєшся на рідній мові? Та я її не знаю, я там спілкуюся російською, мені так легше. І це їхня мета. Щоб українці не говорили українською мовою. Можете говорити, ми вам визначимо місце, час, ви там поговорите, ми всім покажемо, як ви класно спілкуєтеся, як це круто, в шароварах потанцюєте, і все це буде круто. І буду показувати, наскільки ми підтримуємо національності в вашому регіоні. Отак вони працюють. Вони працюють на асиміляцію, щоб вам було байдуже, хто ви. Щоб маркування по етнічності, воно було умовним. І тому спротив сьогодні в Криму – це спротив, який носить національно-культурний характер. Збереження рідної мови, збереження традицій, збереження рідної музики. І тому що росіянам це не потрібно. Їм не потрібно, щоб кримські татари спілкувалися кримсько-татарською мовою. І їм не потрібно, щоб українці спілкувалися українською мовою. Спілкуйтеся російською, це простіше. Музика... Давайте вивчати російську музику. Так, щоб ви знали російську музику краще за кримсько-татарську, щоб ви знали російських поетів краще за кримсько-татарських, щоб ви знали російських прозаїків краще, ніж кримсько-татарських. І спротив сьогодні полягає в тому, щоб зберегти свою ідентичність і зберегти знання своєї культури, своїх традицій. Я в моїй родині, я чесно, до речі, відношуся, коли кажу, що кримчанин, я виходець з Житомирської області. Мій рід з Житомирської області, з півдня. Це регіон Волинь. Я волинянин. Я народився в Криму. Але мій рід, всі могили моїх предків, вони в Житомирській області. Тому я з повагою ставлюся до кримських татар, їх права на свій регіон, тому що могили кримських татар знаходяться в Криму. Там, де твої предки, там твій дім. І я перша російськомовна дитина в моїй родині. Я завжди це кажу, я спілкуюся з іноземцями, вони не розуміють, в чому конфлікт. Я пояснюю. Дивіться, я українською не спілкувався. Я українською почав спілкуватися в 16-му році. В 16-му році. Коли я починав з батьками, які україномовні, говорити українською, вони казали, от давай не треба, от це так жахливо, говори, як говориш. Я з дитинства, настільки ця колонізаторська політика була побудована таким чином, що вже в першому поколінні українці переходили на суржик, а в другому поколінні вони спілкувалися чистою російською мовою. Спитайте мене, я зараз вам процитую улюблені вірші Єсеніна. Тому спротив сьогодні саме в цьому.
Не треба бігати ні за ким з ножем, не треба бігати і там з автоматами. Це не працююча історія, це все дурня. Треба зберегти. От я зберігся як українець завдяки тому, що в моїй сім'ї завжди наполягали в тому, що ми є українці. Навіть мій батько, який російськомовний був, але був більшим націоналістом, ніж будь-хто. Ми є українці. Завдяки цьому я українець. Хоча за якістю і змістом освіти я можу спокійно говорити, да я русский. Яка різниця? Я такий же русский, як і ви. А це неправда. Тому спротив сьогодні, він носить характер збереження своєї культури, своєї ідентичності. І це ключова історія. А все інше зроблять Сили оборони України, зокрема, Збройні Сили України. Може, запитання-відповіді? Так. Давайте. Я хочу сказати, що це просто наслідки. Да, дякую вам за запитання. Це наслідки глибокої колонізації і асиміляції українців. Давайте просто об'єктивно дивитися на ці речі. Якщо ми будемо ганятися за кожним російськомовним українцем, це нічого не дасть. Ну, окей, 10% скажуть, вибачте, я вмію спілкуватися українською. Я абсолютно впевнений, що, звичайно, має бути Ігор Розкладай, який зараз знаходиться. Це, до речі, Ігор, можна на тебе подивляться всі? Це людина, яка принесла Україні закони про впровадження україномовного продукту, квот української мови на телебаченні і радіомовленні. Тобто це всі законопроекти, які стосувалися саме ствердження української культури, української мови в публічному просторі. І завдяки цьому сьогодні українське телебачення, українське радіо є українським. Дякую тобі. Державна політика – це історія номер раз. І вона твориться державниками. Державна політика дає результати в дистанції одне покоління. Так працює. І друга історія, ваш особистий приклад. Не переконуйте людину, просто своїм прикладом показуйте приклад того, що треба робити. Це працює набагато краще. В моїй роті навіть кримські татари, всі хлопці спілкуються українською мовою. Я кажу навіть, тому що бачу їм складно. Вони були в іншому середовищі, але вони спілкуються українською мовою. У мене тільки одна людина спілкується російською мовою. Це мій земляк, який народився в одному селі зі мною в Криму. Ми про це дізналися через 40 років після народження. Народилися в один рік і зустрілися на війні. От. Я йому дозволяю говорити російською, тому що це гіперкомпетентний військовий. Мені на сьогоднішній день не муляє, тому що те, що ви впроваджуєте, що він робить, робить нас дуже ефективними. Це кадровий військовий. Але культура в нашій роті – це українська мова. Українська мова. І це чому так? Тому що є приклад. Це є приклад, і ти маєш цей приклад демонструвати 100%. Не переходити на компроміси, не намагатися комусь сподобатися, а от рухатися своїм шляхом. Тому, чи будуть українці всі україномовні? Очевидно, так. Дивіться, в чому справа. Просто Україна – це місце,
де йшла запекла війна між російською мовою і українською мовою. І той наратив, про який ви говорите, і по відношенню до кримськотатар, і до узбеків, до кого хочете, но ви же всі розумієте русский язик. Русскоговорящие жителі, русскоговорящие. Було намагання просто давати якісь градації для того, щоб визначити суть проблеми. А суть проблеми в тому, що значна частина, дуже значна, критично значна частина українців була русифікована, як і подавляюча частина кримських татар. І від того, що кримський татарин не говорить, що я русскоговорящий кримський татарин, це не означає, що він не подавлений в мовному розумінні. Це при переписі можна сказати, моя рідна мова українська або кримсько-татарська, і обманути себе і ту перепись. Бо соромно сказати, що твоя рідна мова вже не є твоя мова мами, розумієте? І тому ми мали такі і дуже викривлення великі під час перепису. Зрозуміло, що я русскоговорящий українець, це так ніхто не говорить. Але для того, щоб іноді визначити проблему, говорять так, що українці, які говорять російською мовою, тобто, вибачте, ну тоді, якщо переходити на ті наративи, русскоговорящі, але це не є визнання, тим більше визнання з гідністю, це є визначення проблеми, глибокої, критичної і катастрофічної проблеми для того, щоб її уникнути. Я так це розумію. Ну, просто ще раз, резюмуючи, Україна була територією, як і Крим, колосальних експериментів. Спочатку Російської імперії, потім Радянської імперії. І те, що ми сьогодні вважаємо себе українцями і кримськими татарами, це дякуємо нашим предкам, які витримали цей удар і ці експерименти, вижили і передали це своїм дітям. Послухайте інтерв'ю Віталія Портнікова. Він дуже якісно говорить про те, що на момент 91-го року совка в Україні було більше, ніж в Росії. Ми були абсолютно глибоко совковою країною. І саме тому і голосували українські виборці, і саме такі у нас були президенти, і такі парламенти, де комуністи мали велику частку в парламентах і так далі. Але якщо ми дивимося на сьогодення, ви бачите, яку дистанцію ми пройшли, і ви можете з оптимізмом дивитися в майбутнє. Я вважаю, люди, які борються, а ми народ, який бореться, він завжди має право і може дивитися в майбутнє своє з оптимізмом. Тому все буде окей. Не буде ніяких російськомовних українців. Прошу питання ще. Та ладно, я вам не вірю. Ми їх Дивіться, я вже це проходив. Стоїть стрій. Запитання, пропозиції, погрози. Всі стоять. Проходить 3 хвилини і 1000 запитань. Прошу вас. До вас питання. Як? Ну, от ви розказали дуже коротко, як відбувалися ці процеси 26 числа. Як вдалося так швидко за півдня зібрати такий багатотисячний мітинг? Тобто, які важні для цього використовування? Ну, ви пам'ятаєте Крим того часу. Перше, це медіа, кримські медіа, і, зокрема, АТР. Я хочу вам сказати, і Сергій про це знає, у січні, власник АТРу, тоді Лінор Іслямов, він дуже був такий прихильник різних новітних методів, рейтингу, вимірювання, все таке. Ну, він завжди намагався працювати по науці, як я сміявся з нього, але це абсолютно правильно, я був неправий. В січні місяці 2014 року АТР вже вийшов по всіх показниках, ну, як ми кажемо, на 0. Витрати, які ніс канал, чи вносилися для діяльності каналу, і прибутки, це ж комерційний канал, і державою він не підтримувався, вони вже порівнялися. Це було просто колосальною перемогою, бо дуже великі були витрати для того, щоб цей канал став. І він був одним, ну я думаю, ну так стверджують ці дослідження, він був найбільш, ну я не знаю, як цей термін, ну смотрибельним в цьому регіоні. І тому люба інформація, яка попадала на АТР, буквально через годину-півтори вона становилася звісною для всього Криму. Завдяки медіа і особливо АТР. Я підтверджую, АТР був найкрутішим каналом на той час. Вдалося зробити його просто
Просто я радий, що був свого часу навіть трошки він- дотичний до цієї історії. Це правда. Але я скажу так, це не тільки телебачення, це спілкування, це дуже сильні зв'язки горизонтальні серед кримських татар, Ну з так, українцями. і тут було так, що Ахтем Чийгоз відповідав за регіональний Меджліс, у нас була своя структура, зрозуміло, вертикаль, і ми одразу мобілізували всіх, кого могли. Ріфат Ага, я би не робив навіть ставку на інституційні чинники, просто громадянське суспільство в Криму. Я хочу, щоб ви знали це всі. Завдяки тому, що у нас був дуже сильний середній клас, було розвинено підприємництво приватне, мале підприємництво. Да. У нас було сильне громадянське суспільство. І я цим пишаюся. Чому так багато сьогодні вихідців з Криму знаходяться тут? Чому так багато представлено в Збройних силах України? Тому що всі були активними, активно брали участь в житті Криму. І якщо б не відбулося цих подій, я думаю, що Крим був би сьогодні не менш би вагомий з точки зору змін, реформ в Україні, ніж, наприклад, Це Київ правда. або Львів. Крим, він був дуже Але це потужний. був би не донецький варіант. Це Ні. абсолютно інший Ні, варіант. Донецький це інша Да, ментальність, трошки інша історія. Запитання? Сергій, є ще один момент такий, можливо, дивіться, це коли говорять, ну, є різні оцінки того часу. І є певні такі незгоди, можливо, десь ревнощі. Але правда полягає в тому, і оце говорить про слабкість українських політичних партій того часу. Як тільки оця криза і почалася в Криму і розповсюджуватися вже власне окупація, якщо я помиляюся, поправте мене, але я не пам'ятаю, я не знаю жодного осередку політичної партії української, кримського осередку, який би в такий системний спосіб здійснював би свою діяльність під час окупації і приймав би якісь рішення і мобілізовував би своїх прихильників. Виявилося так, що вони, як і влада, просто щезли. Окремі люди були, так, окремі люди були, але як партійні структури їх не було. Залишився лише Меджліс і російські окупанти. Да. І я нагадаю, що останньою будівлею, на якій майорів український прапор, це була будівля, де знаходився Меджліс кримсько-татарського народу. Це принципово потрібно пам'ятати завжди.